9 година в Україні. Час поставити інформаційну крапку ранку. У студії Ольга Сас. Вітаю. Один український військовий травмований попередньої доби на Сході. Бойовики понад 30 разів відкривали вогонь по опорниках об'єднаних сил. Противник цілив з великокаліберних мінометів, гранатометів, БМП та кулеметів. Потужне озброєння ворог застосовував біля Пісків, Попасної, Авдіївки та Новоолександрівки. Українські бійці вели вогонь у відповідь зі зброєю, дозволеною Мінськими угодами. За даними розвідки, трьох окупантів поранено. Більше про ситуацію на передовій розкаже Геннадій Вівденко. Це район фронтового селища Опитне. По тутешніх передових позиціях армійців ворог вдарив із міномета. Цілити нашим бійцям вдалося завдяки зручній місцевості, колишньому дендропарку. До війни тут колись було господарство із вирощення ось таких декоративних дерев. Про господарство саме зараз нічого не відомо, однак кілька гектарів тут залишилося. І зараз вони виконують роль такого зеленого захисту для українських передових позицій. Природа, наряд, віддихати. Нема времени на прогулянки. Наразі в районі лінії оборони Водяне, Опитне, Піски панує тиша. Коли стріляють, то це якась привична ситуація, а коли не стріляють, то чогось опасаємося. Сергій щойно був на бойовій позиції, як тут кажуть, відпрацьовував. Непонятно даже, що від них ожидати. У них техніка катається тут по ночам. Ожидає, може прорив буде. Посмотрим, короче. Ну, готові на всі 100 відповідь. Будемо ставити до останнього. Командир іншого опорного пункту категоричніший. Після нічної стрілянини розлючений на російських окупантів. Зброю хай складає, пожалуйста, границя ж відкрита. І все. І такі сугласія були. Ну так же ж. Скільки людей погибло, еліта. А вони кажуть, якісь умови нам создають. Побратим Володимира Сергій збирається чистити кулеметну стрічку. Нині на Донеччині з двох підприємств із вирощування декоративних рослин працює одне – поблизу Бахмута. Там нашим бійцям вдалося відтіснити ворога на кілька десятків кілометрів на схід. Геннадій Вівденко, Богдан Савруцький, Ігор Щепет. Новини телеканал «Інтер» із Донецької області. В Ужгороді водій Куперше, яка скоїла тяжке ДТП, взяли під варту на 2 місяці. Аварія сталася у суботу. Машина, за кермом якої була дівчина, зіткнулася з іншим легковиком. Його водій потрапив до реанімації, а винуватиця аварії, як виявилося, їхала без прав і за кермом чужої автівки. Подробиці розкаже Мар'яна Мартин. Травми внутрішніх органів та численні переломи. Вже третій день ужгородські лікарі борються за життя Олександра. Його доправили до лікарні після ДТП. Сьогодні чоловік вийшов з коми, однак медики досі жодних прогнозів не дають. На даний момент стан пацієнта залишається важкий, продовжується терапія. На даний момент проводиться медикаментозна седація з метою корекції свідомості. Аварія сталася ще в суботу. В автівку хлопця із зустрічної смуги влетів Порш. Олександра з машини довелось вирізати спецзасобами. Керувала автомобілем 21-річна студентка зі Сваляви. Нині дівчина на лаві підсудних. Прокурор просить взяти під варту. Ціла низка європейських хат і надає можливість утримувати особу на початкових стадіях здійснення досудового розслідування. Навіть за відсутності факту безперечного доведення вини, саме такий запобіжний захід, він є необхідний. Слідство з'ясувало, що дівчина не мала прав, та навіть більше, автомобіль їй не належав. Вона пройшла всі курси водіння, вона була допущена до здачі водіння і була допущена до здачі екзаменаційних білетів. Я не знаю, 2 або 3 рази вона це здавала, після того її завалили. Адвокат підсудної просить домашній арешт. Каже, раніше дівчину не притягували до відповідальності. Сама ж підсудна каже, про скоєне шкодує. Таку ситуацію і сім'я потерпіло, мені дуже жалко, що так сталося. Я дуже вибачаюся. ДТП в Ужгороді набуло розголосу. Підтримати сім'ю постраждалого до суду прийшло чимало небайдужих. Людина катається по городу швидкістю 100-120 км в годину і абсолютно не думає про те, що буде не з нею, а з людьми, які її оточують. Суд ухвалив до 13 серпня тримати підозрювану під вартою, без можливості внесення застави. Я задоволена на всі 100%, тому що мені більшість людей казали, що
ну, запобіжний захід такий дають, коли тільки смерть. Юлія сподівається, що її чоловік одужає, а справу не замнуть і винна в ДТП таки відповість це законом. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, новини телеканал Інтер, Закарпатська область. Капітальний ремонт траси Миколаїв-Кропивницький під загрозою зриву. Анонсоване оновлення дороги відкладається. Гроші для робіт є, проект затвердили, а от підрядника досі не обрали. Чому, намагалася з'ясувати Марина Михайловська. На погані дороги в Україні не скаржиться, хіба що лінивий. На Миколаївщині ж говорять вже не про дороги, а просто про напрямки. Адже назвати трасою те, що поєднує Кіровоградську та Миколаївську області, важко. Відстань 87 кілометрів подолати дуже непросто. Владислав повертається з відпочинку на морі до Черкас. Саме через погані дороги курорти на українському півдні для його родини практично недоступні. От Кіровоградської області до Васяцького дорогу зробили. Там хороший участок. Ну, це ж Кіровоградська, виходить. А от починає від Васіяцького до Ніколаєва, от цей іменно участок цієї траси, ну, це просто з кожним годом все хуже і хуже. Траса національного значення Кропивницький-Миколаїв мала в Україні стати другою, зробленою з бетону. На це держава готова була виділити більше мільярда гривень, але фірми-шляховики не змогли поділити такий ласий підряд. Через скаргу одного з п'яти учасників тендеру торги в травні заблокували, а в червні взагалі скасували. Полтавбудцентр не має досвіду по бетону. Замість того, щоб йти далі працювати десь на асфальт, вони почали займатися юридичним шантажем, тобто почали подавати скарги. Антимонопольний комітет прийняв рішення, яке прийняв. Тобто скасував тендер на 1 мільярд 100 мільйонів. Тому, і це, хочу наголосити, це цією компанією «Полтавбудцентр», це робиться по всій Україні. За умовами тендеру мали відремонтувати 37 кілометрів траси від Водяно-Лорина до Миколаєва. Початок робіт був запланований на вересень. Тепер же служба автомобільних доріг Миколаївської області має організовувати новий конкурс. Активіст Ярослав Захаренко вже багато років займається питанням доріг. Він переконаний, проблема в недосконалості процедури. Можна робити бізнес на дорозі. Я можу зареєструвати якесь підприємство сьогодні. Заключу договір оренди на дорожну техніку, буду подаватися на всі тендера, а потім буду подавати жалоби. Ребята, хочете провести тендер? Дайте мені там 100 тисяч, 200, 500 тисяч гривень от сюди, і я заберу свої претензії. Новий тендер на ремонт траси Н-14 днями вже оголосили. А от чи буде він результативним та коли нарешті по трасі можна буде безперешкодно проїхати, спрогнозувати важко. До того ж, торік через подібний інцидент Миколаївщина вже втрачала гроші і залишилися без ремонту дороги. Марина Михайловська, Олексій Уманський, телеканал Інтер, Миколаївська область. В Одесі учні місцевої школи об'єдналися, щоб урятувати від тяжкої хвороби свою вчительку. Що влаштували підлітки та якою була реакція самої жінки? Дивімося далі. Замість відпочивати на морі, учні 9 В роздають перехожим листівки із закликом «Допоможіть урятувати Інну Яшкову, нашу класну керівницю, вчительку географії». Взимку в неї виявили рак, злоякісну кістому. Щойно учні про це дізналися, вирішили допомогти улюбленому педагогу подолати хворобу. Взялися збирати гроші на лікування. Інна Володимировна, як дійсно рідний чоловік, як вторая мама, ми стараємося привлечь людей як много більше, щоб шанси на її оздоровлення тільки росли і росли. Разом з дітьми на акції й батьки пояснюють, кілька років тому в учительки помер чоловік, а тепер ще й у неї виявили страшний діагноз. Щомісяця Інна Володимирівна витрачає на медпрепарати понад 100 тисяч гривень. Власні заощадження вже давно вичерпані. Хіміотерапія, яка зараз йде, вона дуже дорогостоюча. Там одна виходить около 50 тисяч гривень. І не на учительську зарплату, і навіть якщо всі родственники зберуть деньги, цього не вистачає. Підлітки навідують учительку вдома. Доки та на лікарняному розповідають про шкільні справи, підбадьорюють. Кажуть, Інна Володимирівна завжди їх підтримувала і, власне, виховала чутливими до чужої біди. Вони шумні, але вони дуже добрі, вони дуже дружні. Ми хочемо, щоб вона відчувала від нас віддачу і підтримку тому, чого вона нас учила, допомагати іншим. Вчителька розчулена такою підтримкою, каже, не очікувала настільки щирого зворотнього ефекту від своєї праці. Я навіть не знаю, що говорити на цей счет. Я щаслива, чесно. Я розумію, що у мене сьогодні ситуація не найкраща. Я розумію, що сьогодні серйозне захворювання. Але я, знаєте, я свято вірю в те, що от та доброта, яка сьогодні вокруг мене, от ці люди, які сьогодні вокруг мене, вони мене спасуть, вони мені допоможуть. І я обов'язково виздоровлю.
Школярі й далі збирають гроші і вірять, що дуже скоро їхня вчителька знову повернеться до стін рідної школи. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, новини, телеканал «Інтер», Одеса. Для порятунку Інни Яшкової важлива кожна гривня. Якщо ви теж бажаєте допомогти вчительці, долучайтеся до її учнів. Реквізити ви зараз бачите на екрані. Також їх можна знайти на нашому сайті «Подробності.ua» у розділі «Ми допомагаємо». Сьогодні у Берліні Володимир Зеленський зустрінеться з Ангелою Меркель. Це буде перша зустріч українського керманича з очільницею німецького уряду. Досі Меркель і Зеленський мали лише телефонну розмову. Напередодні ж президент України відвідав Париж, де поспілкувався з французьким колегою Еммануелем Макроном. Обговорили ситуацію на сході України, питання звільнення заручників і продовження переговорів у нормандському форматі. Дональд Трамп оголосив операцію із видворення із США мільйонів нелегальних мігрантів. У своєму твіттері він написав, що вже наступного тижня цим займеться імміграційна та митна поліція. І нелегальних чужаків вишлють з країни так само швидко, як вони сюди дісталися. Трамп також похвалив мексиканську владу за те, що зупиняє мігрантів, та закликав Конгрес підтримати його антиміграційні ініціативи. 12 людей загинуло, 122 травмувалися внаслідок двох землетрусів у китайській провінції Сичуань. Підземні поштовхи сталися вночі з різницею в півгодини. Команди рятувальників досі розбирають завали. Провінція Сичуань – один із найбільш сейсмонебезпечних регіонів в країні. У травні 2008-го внаслідок масштабного землетрусу там загинуло майже 70 тисяч жителів. Додатково 1000 американських вояків у Польщі – не акт агресії, а оборонний захід. Про це заявив посол Сполучених Штатів у Варшаві, коментуючи невдоволення Кремля нещодавнім рішенням Білого Дому. Дипломат зазначив, у такий спосіб Вашингтон продовжить зміцнювати захисний потенціал польського війська на східному рубежі. А це особливо актуально з огляду на російську агресію в Україні. Те, про що ми говоримо, власне, оборонний проект. Країна повинна мати ресурси, щоб захищати свої кордони. Як доводить історія, особливо тут, у Польщі, потрібно бути вкрай обережними зі своїми сусідами і мати змогу захиститися. Екс-президент Єгипту помер у залі суду. Мухаммед Мурсі знепритомнів і помер під час слухання його справи за звинуваченням у шпигунстві. Мурсі – перший президент Єгипту, обраний на всенародному голосуванні. Він перебував при владі близько року. Посаду покинув через масові протести військових на чолі з нинішнім главою держави. Відтоді отримав кілька тюремних вироків, зокрема за шпигунство на користь Катару, а також за розправу над протестувальниками. В Індії десятки тисяч лікарів вийшли на загальнонаціональний страйк, протестують проти насильства з боку пацієнтів. Акція відбулася на знак солідарності з медиками штату Західний Бенгал. Там родичі померлого пацієнта жорстоко побили трьох лікарів. Мітингарі тримали плакати з написами «Не кидайте каміння у тих, хто лікує ваші рани», в деяких були забинтовані голови та руки. Активісти вимагали запровадити суворіше покарання за напад на медичний персонал, а також збільшити кількість камер відеоспостереження у медзакладах. Влада має підтримувати медиків. Так само повинні робити і пацієнти, а не вдаватися до насильства, коли щось не спрацьовує так, як вони хочуть. Грандіозний веломарафон в італійських Альпах. Позмагатися за звання найсильнішого приїхали 4 тисячі атлетів. Чим ці змагання так приваблюють спортсменів, розкаже Ольга Жидецька. 4019 атлетів із 41 країни світу. Цими вихідними невеличке селище біля підніжжя Альп переживає справжній наплив велосипедистів. Спортсмени з усіх куточків світу з'їхалися сюди, щоб взяти участь у чи не найпрестижнішому та одному з найскладніших високогірних веломарафонів. Умови вражають. 86 кілометрів з підйомом на 4,5 тисячі метрів. Подекуди шлях марафонців пролягає по гірському бездоріжжі, іноді вузесенькими міськими вуличками, а часом двоколісні мусять пробиватися по снігових краєчках альпійських льодовиків. Часом велосипеди не в змозі подолати крутий підйом. Змагання тут проводять уже в 10-те, і перемогу святкують досвідчені та титуловані. Найкращий результат нині у колумбійця – поеза Гектора Леонардо. Він подолав маршрут за 4 години і майже 31 хвилину.
Бракує слів описати моє задоволення. Я дуже щасливий. Я ввосьме беру участь у цих перегонах і щоразу був на п'єдесталі. У шосте на першому місці. Ці перегони для мене завжди були вдалими. Для жінок марафонські умови дещо поблажливіші. Лише 60 кілометрів з перепадом висот у 3200 метрів. Але і тут перемагає досвід. Я так хотіла виграти в цих перегонах, і я це зробила. Це вже моя 10-та перемога, і я неймовірно щаслива. Для мене це майже як світовий чемпіонат. А по той бік Альп, в Австрії, змагалися інші відчайдухи. Там 32 атлетів пішки долали кілометри з вивистих високогірних стежок від Зальцбургу до Монако. І хоч яким складним не був їхній шлях, учасники обох змагань одностайні. Шалена підтримка фанів та неймовірні альпійські краєвиди, які можна побачити, лише підкоривши ці суворі гори, варті, щоб подолати будь-які труднощі. Ольга Жидецька, новини телеканал «Інтер». Футбольні зірки італійського «Інтера» вчитимуть українських дітей. У Харкові відкрили футбольну академію. На відкритті свій майстер-клас юним футболістам провів зірка італійського футболу Франческо Тольдо. На стадіоні м'яч юним голкіперам подає зірка італійського «Інтера» воротар Франческо Тольдо. Іменитий італієць забиває м'ячі і показує, як треба приймати удар. Журналістам розповідає, відкривають футбольну школу в Харкові, бо в Україні дуже багато талановитих і наполегливих хлопців із великими амбіціями, які мріють про великий футбол. Наші тренери готові зробити чимало. Вони вчитимуть і передаватимуть свій досвід українським тренерам. І зроблять так, щоб ваші діти, ваша молодь полюбила футбол. Юним футболістом Франческо Тольдо розповідає, як колись він, воротар, забив гол Ювентусу, бо, каже, дуже того прагнув. Тож радить юним спортсменам бути впевненими в собі і наполегливо йти до мети. Щоб стати вправним голкіпером, треба справді любити те, що ти робиш. Для мене бути легендарним воротарем – це незабутньо. Це мрія, яку я здійснював. І моя порада – ніколи не ставити собі обмежень, бути впевненим у тому, що робиш. Просто закохатися у свою справу. Перемовини з італійським клубом тривали півтора місяця, кажуть організатори. Тепер, після підписання контракту з італійським клубом, і в інших українських містах відкриють ще два десятки таких шкіл-філіалів. Наразі в школі вже працюють два тренери італійського клубу – Альдо Монтенаро і Сіді Отман Ель-Джаухарі навчатимуть українських фахівців. Останній залишиться в Україні як постійний тренер. Світлана Шекера, новини телеканал «Інтер Харків». Ось таким видався ранок вівторка. О 12:00 зустрічайте в цій студії мою колегу Ольгу Торнер. А я прощаюся до завтра. Вдалого вам дня!